Так от, панове, чи знаєте ви, що це таке? Це називається нирки, з яких ми практично не готуємо. Ми взагалі чомусь нирками в домашній кухні не користуємось. А в Андалусії це вважається, між іншим, делікатесом. І от Лео зараз нам це доведе. Hola, buenos días, nice meeting you. What is the name of the dish? Riñones al Jerez. Riñones al Jerez. Riñones al Jerez. Іспанською, українською мовою це буде так. Нирки у вині, яке називається херес. І для цього, окрім нирок, нам знадобиться сіль, цибулька, томатний соус, оцет, трохи відвареного рису, оливова олія і, власне, вино, яке називається херес. Empezamos cortando los riñones. Перш за все, нирки нарізаються. Між іншим, якщо хтось думає, що вони неприємно пахнуть, то вони помиляються. Окей, okay, and now? Vamos a hervir los riñones con un poco de vinagre y agua. E agua. В водичку виливаємо оцет. Тепер в водичку з оцетом вкидаємо нирки і чекаємо, поки вони закиплять. 10 minutos más a partir de que empieza a hervir el agua. Приблизно 5 хвилин після того, як водичка закипить, нирки мають проваритися. Ну, ви розумієте, для чого це робиться? Щоб вони остаточно втратили неприємні запахи і неприємні смаки, які в них бувають. Через 5 хвилин відварювання нирки відсіжуються через сито. Готується соус для цих чудових нирок. Оливова олія кастрюльку. Так, тепер цибулька. І лопо чому? Дехаємо поки на цибулю. І, звісно, річ цибулька має трохи-трохи присмажитись в оливовій олії. Трохи посолили. І будемо зачати вино. Ага. І ось тепер вино. Це то? Ах, ароматно. Буквально 2 хвилини треба для того, щоб вино випарувалося, щоб смак залишився, а рідина пішла геть. Ріньйонес. Ріньйонес. Окей. І в цю винно-цибульну суміш викладаються нирки. І практично одразу томатний соус туди ж додається. І un vaso de agua. За кількістю води треба лише стільки, щоб вона вкрила нирки. 10 минутів, aproximadamente. І приблизно 10 хвилин це все треба протушкувати. Через 10 хвилин, якщо це свинячі нирки, вони будуть готові, ну що найбільше 15. І можна тепер викладати їх на тарілочку. Como guarnición. Ага. Arroz pilaf. Рис з трохи доданою оливовою олією. Okay. Y los riñones. Так, нирки просто на рис, дивіться, щоб соус зразу в рис пішов. Художник. І хай мені хтось скаже, що це некрасиво. І у нього запах фантастичний просто там. Тест. Тест. Ну, який дурень назвав нирки субпродуктом? Це не субпродукт, це суперпродукт.
Delicatess. Delicious. Muchas gracias. Thank you very much. A ti.